Прибув Христі, щиро дякую за всім, що молитеся зі мною. Нехай Бог вас благословить. Щиро подяку всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Щиро дякую вам. І знаєте, хочу зачитати листа. У нас ми отримали там посилку вчора. І хочу зачитати коротенько листа. Слава Ісусу Христу! Я Стельмащук Люба із Івано-Франківська. Працюю в Італії вже 15 років. В Колебрії. Може, я не так. От і я вирішила попробувати передати посилку фрукти на Дніпро. До посилки та до фруктів долучилася моя подружка Оксанка із Чернівецької області. Слухаю вашу службу Божу вже більше року, кожного ранку. Дякую вам, отець Василь. З нами Бог, за нами перемога. Ну, я, якщо ви дивитеся нас кожного ранку, то я дякую вам. Дякую вам, пані Люба. І так же само ваша подружка Оксанка. Нехай Господь Бог вас благословить. А? Каже Світланка, що апельсини вже поїхали. Вже ми передали, вже вчора. Так що я вам дуже вдячний, дай вам Боже здоров'я. Від хлопців так само буде подяка однозначно, бо вони нам постійно, при кожній візиті хлопці кажуть, так, дякуйте всім, хто допомагає. Ну, тому я так загально, бо тому що я, по-перше, всім вам не можу подякувати, бо часом навіть не знаю, кому дякувати. Але знаєте, Господь Бог знає кожного із вас, і вашу працю, і ваші старання, і вашу пожертву, нехай Бог приймає. Я дякую всім жертводавцям, я дякую всім тим, що допомагаєте мені. І всі ті, що зараз дають люди, перечисляють і прямо пишуть для ЗСУ. Тобто кошти надсилають. Я вам дуже вдячний. Я вам дуже вдячний і кажу вам, що всі ці наші старання, це якраз, як би вам це сказати? От прийде час, так? Прийде час. Закінчиться війна, ми переможемо. Ми ще будемо спостерігати, як дорозвалюється оця Російська імперія. Все ми це будемо спостерігати. Але основним, ключовим моментом в перемозі, великою заслугою, це будуть Збройні Сили України, це однозначно і ніхто інший. Але основним ядром незламності і спротиву агресорові це стали волонтери і люди, які почали допомагати. Якби не спротив людей, якби не добровольці, якби не поміч, якби не волонтери, по-чесному, нам би і світ не помагав. Бо держава, яка не хоче себе рятувати, їй ніхто не буде помагати. Держава, яка не хоче боротися за свою свободу, їй ніхто не буде помагати. Я вже не кажу, що її ніхто навіть і не підтримує. А іменно люди, суспільство, не влада. Влада – це проминаюче. Нині одні, завтра другі. А люди. І от на це дивиться світ. На людей. Як вони поступають. І тому всім вам, що підтримуєте, що допомагаєте, що волонтерите, дякуючи вам. Дякуючи вам, ми здобудемо перемогу. І ми здобудемо майбутнє для наших дітей і для наших внуків і правнуків. Свободу ніхто нікому не подарував. Ніколи. Свобода завжди здобувається важкими битвами і великими жертвами. Я щиро вдячний всім вам, всі, що допомагаєте і підтримуєте. Ви не даєте
знаєте, стимулу такої від нашим хлопцям. Бо коли хлопці чують, що їм допомагають волонтери, люди, не держава, як би вони їх не вбрали, не запакували. Якщо почесно, я вам скажу, ми вчора так їхали в Світлану, і ми там везли одному військовому в госпіталь, везли форму. Ну, бо, знаєте, їх привозять, все порозрізають. Бо як ти його роздінеш, як він тут рана, тут тече, тут все тут. Тут турнікет і все на купу. І то вони розрізають і викидають. І він після операції, все, він голий, не маєш нічого. Його везли ми форму. І кажу, ми зараз вже, ну, вже дуже давно так, ну, раніше то було, ну, без перестанку. Ми купляли форму, купляли. А тепер вже не купляємо. Ну, нема запросу, хлопці не кажуть, що треба. Тобто, забезпечення є. І слава Богу. Але тут стоїть друге питання. Хлопці хочуть не так, ну, щоб того забезпечення, як отої відчуття підтримки, що люди з ними, знаєте? Навіть якихось там печенюшок, люди, ти що вдома, там вони печуть, люди передають там різні всякі речі. Навіть оці апельсини, так? І вони знають, що це з Італії приїхали апельсини, тішуться, розумієш? І для них це є важливо, ця підтримка, знаєте? Дуже важливо. Тому я щиро дякую всім вам. Ще раз дякую пані Любі, дякую Оксанці, дякую всім, хто мені допомагає. Мій отець Мирон, розумієте, він в Америці. Хто знає де? Його брат Степан, розумієте? Той, перепрошую, Тарас. Брат Тарас служив в ЗСУ. Сьогодні він волонтер, він допомагає, він підтримує. Ви розумієте? От на таких людях тримається держава. Іменно на таких жертвенних, правдивих, справжніх. І це є велика справа. Тому я дякую всім, я дякую всьому другові, отцю Мирославу, він в Іспанії. Бачите, як ми по цілому світу у нас є, всюди, так? Отець Мирослав, він сам, я знаю, що він служив на Тернопільщині, я не знаю, звідки він, чи він точно з Тернопільщини, але отець Мирослав, він, ну, сидить собі там в Іспанії, та й сидить, ні? Ні, він шукає знайомих, шукає друзів, збирають допомогу і передають лікарства, цілу купу лікарства, розумієте? Цілу купу. А зараз останній раз вони зібрали оцих грілок, знаєте, ці грілки хімічні. 1000 штук. 1000 штук. Я дуже дякую таким людям, і я дякую отцю, але дякую ще і всім тим людям, хто йому допомагає. Бо він сам би хотів купити, він то, ну, треба мати яку зарплату, так? Тому я дякую щиро всім, хто мені допомагає. Я дякую всім, хто нас підтримує. Я дякую всім тим людям, знаєте, які по копійці, знаєте, і підтримують один одного. Я дякую всім вам. Дай вам, Боже, всім здоров'я.